Весна на Тернопільщині розбудила не лише першоцвіти, а й кліщів. У місцевому травмпункті застерігають, попри малий розмір, кровопивці можуть завдати великих проблем, адже переносять близько 30 хвороб. Чи не найнебезпечніша з них – хвороба Лайма або бореліоз. Берилії в кінці кінців приводять до захворювання бореліозу у людини, а це в процентів 30-25 викликає так званий російський скліроз. У нас в Тернополі кожен рік двоє-троє людей йдуть на інвалідність із-за того, що перенесли бореліоз. Не кожен може впоратися із кліщем, адже його потрібно правильно витягнути та обробити рану. Я знаю, якщо кліща можна витягнути самому, то кліщі можуть приносити важкі хвороби, які можуть передатися тобі, і через пару місяців це може повернутися гірше. Якщо ми правильно обробляємо саме поле, а саме обробивши 70-градусним спиртом, викрутимо того кліща і в нас на протязі 2-3 днів немає почервоніння, то до лікаря нема чого звертатися. Але якщо є почервоніння, є вже загальна температура під 39-40, до нікого не треба звертатися. І як до інфекціоніста, якщо треба виділити, звичайно, підходять в травмпункт і відповідно це роблять у нас. У травмпункті розповідають, кліщі можуть ховатися у високій траві, листяних деревах і в кущах. Полюють вони на всіх теплокровних тварин та людей. Тернополянин Василь переконаний, кліща до його житла приніс собака. Винайшов на своєму тілі кліща. У мене є причина одна, тому що я ходжу постійно в довгих штанах, і я думаю, це одна з причин, тому що я спав своїм псом в одному ліжку, і я думаю, він вибрав мене. У травмпункті кажуть, щоб вберегтися від укусу кліща, варто дотримуватись певних рекомендацій. Потрібно просто-напросто покупатися, лягти в ванну і покупатися з півгодинки годинку. Не переносять вони води, виявляється, і мила, і тікають, і не щіпаються. А хто не помився або вдівся ту ж саму одіж на другий день і пішов на роботу, то, вибачте, заробляє, бо вони залазять в складки одягу і появляються, і кусають на другий, третій день і так далі. Також Володимир Мацюк радить їсти часник, бо кліщі бояться його запаху.